Привіт, друже! Радий тебе знову бачити у своїй регулярній рубриці «Метод грача». Сьогодні ми обговоримо три основні чинники, які відштовхують дівчину, коли ти з нею знайомишся на вулиці. Мабуть, не раз ти вже помітив, що коли ти підходиш до дівчини і з нею знайомишся, вона не завжди реагує так, якби ти цього хотів. Адже дівчина зразу, з перших секунд, починає тебе аналізувати. Якщо вона помічає хоча б один недолік, її відношення до тебе міняється. А як воно зміниться, це все залежить від тебе. Отож, назвемо три причини. Перша причина – це є ріст. В своїй більшості кожна дівчина хоче мати хлопця, який би був однаковий з нею ростом, але ще краще, якби був він вищий від неї. Я не маю на увазі, щоб він був вищий на голову, але буквально на 10-15 сантиметрів це би було в ідеалі. Але якщо ти, знаючи цю інформацію, підходиш до дівчини і бачиш, що вона на тебе реагує негативно, ти маєш задати собі питання, чи варто підходити до дівчини в той момент, коли ти візуально бачиш, що вона набагато вища від тебе. Звичайно, що в такі моменти краще цього не робити, тому що цим ти можеш собі підірвати свою ж власну самооцінку. Адже коли дівчина відчуває тебе, іншими словами, просто ігнорує або поводиться до тебе зверхньо, ти розумієш тоді, що ти щось робив не так, і твоя самооцінка мимоволі помаленьку знижується. А це досить небезпечно є для тебе, як для чоловіка. Чоловік має самостверджуватись тим, що дівчина на нього реагує класно. А для цього я тобі рекомендую старатися підходити до дівчини тоді, коли ти впевнений, що ви з нею підходите одне одному по росту. Адже ріст – це одне з основних. Щодо того питання, як збільшити свій ріст, метод грача пропонує певні вправи, авторські вправи, які ти можеш дізнатися, про які на особистому тренінгу. Якщо ж ти ще підліток, то ти можеш звернутися до лікаря, який займається гормонами. І з допомогою гормональної терапії можна дещо підвищити свій ріст. Проте я це рекомендую робити не всім, адже невідомо, як твій організм відреагує на гормони. Тому що це досить ризикована терапія, і нею має займатися лише професіонал з великим досвідом роботи. Отож, перше розглянули, це був ріст. Друга причина, чому дівчина може тебе відчути, це є запах. Запах не тільки твого тіла, а й твого одягу, а й ще й бороди та волосся. Бо коли підходиш до дівчини, вона мимоволі зразу відчуває всі запахи. А як відомо, у дівчат нюх набагато гостріший, ніж чоловіків. І коли ти підходиш, тобі здається, що ти, можливо, гарно пахнеш чи не пахнеш взагалі. А от дівчина може відчувати цю картину зовсім по-іншому. Тому що в дівчини спектр запахів є ширшим, і вона є більш в цьому чутлива. Тому якщо дівчина від тебе почула не зовсім приємний запах, ти можеш собі зразу зрозуміти, що це все коту під хвіст. Адже запах грає вирішальну роль. І він впливає не тільки на свідомість, а й підсвідомість дівчини. І дівчина, коли чує неприємний запах, вона відповідно зразу тебе сприймає не як чоловіка, а як особу, яку потрібно пошвидше позбутися. Тому перш ніж виходити в поле, знайомитись з дівчатами, обов'язково прийми душ, користуйся антипреспірантами та парфумами, тому що дівчина відчуває глибше, а нюх її набагато сильніше, ніж в тебе. Часто молоді люди просто нехтують і думають, що антипреспірантом не потрібно користуватись. Проте неприємний запах дуже швидко їх наздоганяє і потім може зіпсувати їм цілий день. Це, звичайно, загально відома інформація, проте запам'ятайте собі, що вона важлива для знайомства з дівчатами. Ну і третя річ – це охайність.
Аж дівчина зразу, коли ти знайомишся, вона відповідно відразу аналізує твої стан нігтів, твій одяг, чи він попрасований, твою зачіску, бороду, чи в тебе не стерчить волосся, чи в тебе охайна зачіска. І відповідно дівчина після того, як проаналізує, вона вирішує, як до тебе ставитись. Є всього три варіанти, як вона може тебе сприймати. Перше, ти її покорив, і вона, побачивши, що ти дуже охайний, що в тебе вичищене взуття, що немає бруду на одязі та пом'ятостей. Вона відчуває хороший запах та бачить, що волосся та борода зроблені професійно в барбершопі. Тоді вона обирає перший варіант, вона дає тобі зелене світло, і вона тоді сама хоче тобі сподобатись, і тобі набагато легше проходити ці провірки, яка вона тобі влаштовує. Вона навіть може давати тобі певні підказки, закривати очі на певні речі, тому що ти на першому етапі зробив основну роботу ще вдома. Ще раніше, коли ти ходив в барбершоп, коли ти подивився в дзеркало і подбав про себе. Другий варіант – це коли вона в тобі помітить деякі некритичні недоліки і дасть тобі шанс все ж таки її завоювати шляхом різних провірок. Проте цього разу в тебе вже не буде підказок. Цього разу вона буде задавати різні головоломки і дивитись на твою реакцію, як ти їх проходиш, чи ти впевнено це робиш, і наскільки вміло та глибоко відповідаєш на її питання. І після цього лише вона може дати тобі шанс і знехтувати тими недоліками, які вона помітила до цього. Але я тобі не рекомендую, щоб вона помічала недоліки, бо це лише продовжить шлях, і будуть зайві перешкоди, і згодом вона це буде пам'ятати. Ну і третій варіант – це коли вона в тобі побачила якийсь критичний недолік, який вона не сприймає і не хоче сприймати, тоді вона відразу тобі дає червоне світло, вона тебе навіть не пускає на стежинку фасту. І тоді, ну, в тебе просто немає жодних шансів її звабити. Я тоді рекомендую тобі пошвидше закінчити цей діалог, йти додому, привести себе в порядок, настроїтись на позитив, прочитати ці три поради, які я сьогодні даю, або подивитися це відео, запам'ятати, що метод Грача працює, і тоді виходити з новими силами, з новим настроєм. А я тобі бажаю, щоб ти завжди був топовим по всіх параметрах і вивчав метод Грача, тому що метод Грача працює.